май відпустити наші гарні діти. Буде нині файна і коли, і коли сусе молись. Гей, хвали! Пливе, кличе Божа пісня тебе. Примовчик щастя біжить, серце до Ісуса летить. Підемо до партії, до Буковинців, Лентів і Гуцулів, всіх українців. Понесем до щирих і файних людей пісню про Ісуса. Гей, гей! Підемо до Бойків і до Буковинців, Лентів і Гуцулів, і всіх українців. Понесем до щирих і файних людей пісню про Ісуса. Гей, гей! Дощем, журавлі ключем, гей, танцюй, усі будуть ноги босі, росі, дзвоники у травах дзвеніть, пісні про Ісуса несіть, а душа співає, я для тебе попіживу. До Бойків і до Буковинців, Лемків і Гуцулів, і всіх понесем до щирих і файних людей пісню про Ісуса. Гей, гей! Підемо до Бойків і до Буковинців, Лемків і Гуцулів, і всіх українців, понесем до щирих і файних людей пісню про Ісуса. Гей, гей! Це світле освічення, маємо дзвінок. Доброго дня, Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Слава Ісусу Христу, наше дороге світле радіо. Ще раз вітаю вас із днем народження, з 17-річчям вашої наполегливої клопіткої, натхненної праці. Бажаю вам здоров'я, радості, Божих благословінь, духовних сил, щоб ви створювали все більше і більше цікаві передачі, які нас надихають і підбадьорюють. І всім привіт передаю, всім, хто мене знає, всім радіослухачам. Хай Господь усіх благословить, їхні родини, їхні сім'ї. Щиро дякую за все. І особливо хочу для захисників і для захисниць, які нас захищають, нашу країну, для волонтерів, для всіх тих, хто підтримує їх. І хочу замовити пісню хорошу Валерія Коропа «Слушай, солдат». Дуже всім дякую, Боже благословінь. До нових зустрічей.